Новини на Суспільному. Студію працює Катерина Сірук. Вітаю вас. 310 тисяч гривень зібрали під час благодійного ярмарку на Майдані Незалежності у Рівному. Про це повідомила головна спеціалістка міського управління освіти. Нагадаю, вчора учні рівненських шкіл збирали гроші хворим дітям. В рамках щорічного благодійного ярмарку школярі продавали випічку та власноруч виготовлені прикраси, аби допомогти 5 учням. Ініціатором акції, яка у Рівному відбувається з 2014 року, стало міське управління освіти. Долучилися до школярів і вихованці та педагоги позашкільних закладів. Благодійний ярмарок на Майдані Незалежності тривав упродовж 3 годин. Ми сьогодні тут, бо ми збираємо гроші для хворої дівчинки Анастасії Андрущук. Вчора у нашій школі відбулася шкільна ярмарка для того, щоб зібрати на лікування цієї дівчинки. Вона гордість нашої школи, тому ми вирішили долучитись до її лікування. На участь в таких ярмарках мене наштовхнула хвороба мого однокласника. Він був хворий на рак. І саме це змусило мене вийти так само з всіма на благодійний ярмарок, збирати гроші. І вже в кінцевому рахунку ми зібрали потрібну кількість грошей для того, щоб він дійсно переміг цю хворобу і пройшов реабілітацію. І зараз він просто прекрасно себе почуває, в нього все добре. Це така техніка є. Ми робимо основу під ялиночку і робимо квіти за допомогою смужок паперу, викладаємо їх, фіксуємо клеєм, оформляємо, виходять такі ялиночки. Чому ви вирішили долучитися до цієї акції? Ну, я думаю, що це кожна нормальна людина з нашого міста має до таких акцій долучатися, адже діти – це наше все, наше майбутнє. Це учень з 8-ї школи, хлопчик 1-го класу з 12-ї школи, який постраждав в дуже серйозній операції в ДТП, учень з 19-ї школи, дівчинка з 3-ї школи та дівчинка з 39-го садочку. Дійсно, такі важкохворі дітки, яким потрібна допомога. Ми звертаємося завжди до заступників директорів з виховної роботи, які знають точно, кому потрібна допомога. А ще для нас дуже важливо, щоб з цими погодилися батьки. Понад 10 тисяч набоїв різного калібру, 12 гранатометів, півсотні корпусів гранат і запали до них 6 тротилових шашок, 16 пістолетів, 5 револьверів, 4 пістолети-кулемети, 8 автоматів Калашникова, 6 гвинтівок, 4,5 кілограми тротилу, 1 саморобний радіокерований вибуховий пристрій та іншу зброю вилучили поліцейські у 45-річного раніше судимого рівнянина. Він безробітний, неодружений і не має дітей, розповів заступник начальника головного управління Нацполіції області Олександр Панасюк. Затримали чоловіка вчора за підозрою у підпалі автомобіля Toyota Camry, що належить родині місцевого підприємця. Боєприпаси виявили під час обшуку гаража в кооперативі на вулиці Курчатова, яким він користувався. Затриманому також можуть оголосити підозру у замаху. У лютому на суддю міського суду обшуки тривали добу, вилучені докази направлять до експертів. Частина зброї номерна, ми, звичайно, що будемо перевіряти її по обліках Міністерства оборони, інших відомств, які фактично могли постачати зброю як на схід, так і в інші, скажімо так, військові частини України. Імпортна зброя нестандартного калібру, 7,65, наприклад, яка дуже рідко зустрічається, зразка 1942 року, скажімо так, ППШ, які випускалися дуже короткий період часу і до 100 одиниць. Деякі документи ми виявили, якщо це можна назвати документами, скоріше, так, інформативного характеру, які свідчать про причетність цього чоловіка до деяких інших злочинів, які вчинялися на території міста Рівно. Ще кількість назвати цих людей? Ну, в межах 10, скажімо так.
Нагадаємо, що у ніч на 25 лютого голові Рівненського міського суду Петру Денисюку у двір закинули гранату і обстріляли вікна. У цей час в будинку перебував господар. Він поранень не зазнав. На місці події поліцейські вилучили осколки від гранати РГД-5, а також гільзи. Петро Денисюк тоді повідомив Суспільному, що це пов'язує зі своєю професійною діяльністю. Обід для нужденних організовують сьогодні вихованці недільної школи Свято-Покровського собору Рівного. Він проходитиме на території храму з 14 до 15 години. Діти безкоштовно пригощатимуть гарячою їжею та чаєм людей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Наразі у мене все. Наступний випуск новин чекайте о 13:30. Побачимось.